Внаслідок зіткнення 6 осіб, які знаходилися в мікроавтобусі, отримали тілесні ушкодження і доставлені до районної лікарні для надання медичної допомоги. Ступінь тяжкості буде встановлено в процесі обстеження лікарями. Серед травмованих один водій і п'ятеро пасажирів. Мікроавтобуса маршрут Київ-Сума. Чи є там сумчани, це, скажімо, є в матеріалах слідства, але деталі будуть відомі завтра.